Минулий випуск став рекордсменом переглядів в інтернеті за історією програми, тож це дарує нам натхнення і надалі активно працювати для вас. З випуску ви дізнаєтесь, скільки може коштувати патронний завод для нашої держави, чи здатна захистити машиноброня з бетону, дерева і металу, який однострій розробили для Національної гвардії України, коли розвідувальна платформа «Ягуар» надійде до армії Франції, та як небо помстилося за малайзійський Боїнг складальникам буків. А чи знаєте ви, що у 19 столітті стрілецький боєприпас мав паперову гільзу? 1827 року таку конструкцію вперше запропонував німецький інженер Микола Драйзер. Україна, яка фактично воює з більш сильним сусідом у 21 столітті, не виробляє навіть таких. Звідки брати боєприпаси воїнам АТО, дізнався наш журналіст Геннадій Салівон. Стрілецькою вважається зброя, що стріляє набоями калібру до 20 мм. В Україні найпотужніший стрілецький набій – 14,5 мм кулемету КПВТ, що встановлюється на легку бронетехніку. А найменший калібр – 5,45 мм для автоматів Калашникова 74-ї серії. Не секрет, що армія використовує боєприпаси не просто радянських зразків, але й виготовлені до 91-го року. Проте за відповідних умов зберігання 50-річні патрони не втрачають властивостей. Програма «Техніка війни» не буде розкривати всю номенклатуру набоїв, що є в нашій армії, та їх кількість, але розповість про бойові характеристики найбільш розповсюджених боєприпасів. Пістолетний набій 9 мм для пістолетів ПМ та АПС бронежилети не пробиває. Патрони 5,45х39 для автоматів та кулеметів 74-ї серії уразять 2-й, 3-й та 4-й, в залежності від виду кулі. Ті ж бойові характеристики має боєприпас 7,62х39 для автомата АКМ та кулеметів РКК та РКД. У боротьбі з 4-м та 5-м класом індивідуального захисту ефективними будуть кулемети і снайперська гвинтівка Драгунова, до яких підходить набій калібру 7,62х54. На озброєнні українського війська перебуває гвинтівка Драгунова. І єдиний військовий снайперський боєприпас, що є в розпорядженні наших Збройних сил – набій 7,62х54 СН або в іншому маркуванні ПС з кулею 7Н1. Саме через плутанину з подвійним маркуванням його часто видавали кулеметникам замість звичайного набою ЛПС. І якщо для них немає різниці, чим споряджати стрічку, то для снайперів це питання принципове. Патрони закінчуються, скоро їх вже, на жаль, не буде. Це якщо мова йде про патрони 7,62 на 54Р, саме снайперські. Якщо говорити про імпортні, то до них боєприпас, на жаль, у ЗСУ взагалі не закуповується, як і раніше. Здебільшого волонтери озброюють снайперів високоточними гвинтівками в калібрі Вінчестер 308 або більш потужними – калібрів 300 Вінчестер Магнум, 338 Лапуа Магнум та навіть 50-го калібру 12,7 мм. Набої до них теж закуповують або збирають самі волонтери. Це хоча й дуже точні, але мисливські боєприпаси. Пробити броню вони не можуть. Як альтернатива, в АТО тестувалася партія куль розробки україно-британської фірми Stiletto і показували вражаючі результаты. Был случай там в обсерватории, это работал с диспетчерской вышки, сидел пулеметчик и за дверью забронированной. И 2 выстрела я произвел, потом у нас были радиоперехват, говорили с той стороны, чем они, эти укропы, воюют. Говорят, ну как это, 2 штуки, говорит, и насквозь, говорит, дверь и насквозь бронежилет. Набої Stiletto випробували і у Центральному науково-дослідному інституті армії. Броньовий лист завтовшки 20 мм. Це слід від кулі набою Б-32, штатного боєприпасу наших кулеметів та снайперських гвинтівок. А поруч влучання патрону того ж калібру від компанії Stiletto. Як бачимо, сквозний пробій. Б-32 не пробила. В березні цього року сепаратистський ресурс Анна Ньюс заявив, що Луганський патронний завод відновив роботу. Ми не впевнені, що це відповідає дійсності, але на мирній території України зараз жодне підприємство боєприпаси до стрілецької зброї не виробляє. Проведена повністю робота по підготовці і строительству в Україні заводу по боєприпасам. Включені порядка 10 мирових производителей, які зарекомендували себе во всьому світі. Взяти участь в тендері на будівництво патронного заводу готова і компанія Stiletto. Мы можем и умеем строить заводы. И это, в принципе, подтверждается нашими последними тендерами, которые мы выиграли. Это в Казахстане контракт, который сейчас идет и будет строиться. Мы бы хотели построить, может быть, даже еще лучше в Украине.
Можливу вартість будівництва заводу в Україні назвав в радіопрограмі «Зброя.UA» на Армія ФМ генеральний конструктор компанії Олександр Калачов. Це $110 мільйонів. Проте 6 жовтня під час круглого столу в інституті Горшеніна пролунали заяви, які можуть відлякати світових виробників. Збройним силам України патронний завод не потрібен, але у нас у суспільстві є така теза: якщо ми побудуємо патронний завод, то ми щось змінимо. За словами учасників АТО, потужні бронебійні боєприпаси міняли хід бою, адже ними можна вражати БТРи та БМП не тільки з крупнокаліберних кулеметів, але й із звичайної снайперської гвинтівки. После работы наших снайперов в этом районе технику не использовали. Тож українським військовим варто швидше приймати рішення щодо стрілецьких боєприпасів, адже кулю 7М37 від «Стілето» російська армія прийняла на озброєння ще до анексії Криму та війни на Донбасі. На Львівщині стартували двотижневі багатонаціональні командно-штабні навчання «Клинова арка». До них залучили управління литовсько-польсько-української бригади та десантників з 80-ки. Техніка задіяна лише на паралельних навчаннях у США, Канаді та Польщі. Цим починаємо інформаційний блок зброярської сфери за тиждень. 9 листопада Кабінет міністрів України схвалив призначення на посаду заступника міністра оборони Олега Шевчука. Він відповідатиме за напрям, що включає речове забезпечення, медичні препарати і квартирні питання. Капітальний ремонт 5 літаків Ан-26 наші повітряні сили замовили на державному підприємстві «Завод-410». Один з літаків, що ремонтується, призначений для навчання штурманів. Другий є повітряним ретранслятором. 3 інші – транспортники. Відновлення повітряних машин триватиме півроку та коштуватиме 193 мільйони гривень. Держприкордонслужба України до кінця року закупить 10 розвідувальних безпілотних комплексів МП-1, що розроблені спеціально з науковим парком «Київська політехніка». До комплексу входить наземна станція та 3 літаки з цифровими і тепловізійними камерами. Нагадаємо, днями у навчальному центрі ДПСУ показували сучасну техніку та озброєння. Українські волонтери розробили легкий штурмовий автомобіль «Пегас-2». Машина типу багі оснащена двигуном та трансмісією від Audi. Має високу швидкість на бездоріжжі. Подібні автомобілі чеченського виробництва у жовтні випробував Рамзан Кадиров. Ці багі повинні найближчим часом надійти на озброєння російської гвардії та спецназу. Для Національної гвардії України створили новий однострій. Координатор групи розробників, телеведучий Віталій Гайдукевич, каже, за основу взято форму французьких жандармів та італійських карабінерів. Колір берета повсякденної та парадної форми буде синім. Змінять і емблему. При цьому польова форма залишиться зеленого кольору. Попри європейські санкції, російський спецназ отримав з Німеччини партію підводних носіїв для бойових плавців «Слабо Black Shadow 730». За словами конструктора апаратів Ентоні Сімонса, перший контракт був підписаний в 2013-му, а останній в 2016 роках. «Слабоб» випускається у варіантах для 2 або 4 плавців та розганяється до 10 км на годину. Туранга на базі Ford 550 створила індонезійська компанія Піті та Гасанда. Машина вміщує 12 чоловік. Має бронювання від куль малого та середнього калібрів. Також в мережі з'явилось відео випробувань 4-колісного російського броньовика «Вов». З екіпажем у 20 бійців він розженеться до 120 кілометрів та проїде без заправки 1000. Франція представила натурний макет розвідувальної бронеплатформи Jaguar EBR-C, яка почне надходити в армію 2020 року. Машина важитиме до 25 тонн та матиме 40-мм гармату. Тим часом завершено розробку концепції нового турецько-індонезійського середнього танка. Він важитиме 35 тонн та матиме двигун потужністю 700 кінських сил. Не встиг Шойгу озброїти перший дивізіон зенітно-ракетними комплексами Бук-М3, як на заводі Калініна, де їх збирають, обвалився дах. Відомо, що загинуло 4 працівників, ще 16 може перебувати під завалами. Причиною стали старі приміщення та неприбраний з даху сніг. Також на заводі у Єкатеринбурзі виробляють комплекси С-300 ВМ «Антей». Оприлюднені свіжі знімки будівництва першого китайського авіаносця власного виробництва, на якому вже випробували прототип електромагнітної катапульти. Водночас стало відомо, що селфі російського матроса ракетного крейсера Петро Великий, який він виклав в інтернет, допомогло американському журналісту Хансу Дефрею визначити, що місце знаходження бойового корабля біля східного узбережжя острова Крим.
Уряд М'янми схвалив придбання 16 пакистанських винищувачів GF-7 Thunder. Вони мають замінити застарілі Міг-29, G7M та штурмовики Q-5. А для завершення розробки винищувача 5-го покоління F-35 Пентагон просить виділити додаткові $500 мільйонів. Нагадаємо, на цей проект у США вже витратили 1,3 трильйони. Іноземні матеріали для бронювання транспорту дорогі і доступні лише виробникам серійної військової техніки, а захищені автомобілі воїнам АТО потрібні вже вчора. Тож волонтери, самі бійці, навіть діти вже 3-й рік ламають голову над ефективним та недорогим захистом. Про народне бронювання далі у сюжеті. Це тестовий обстріл десантно-штурмової машини вогневої підтримки, яку створили сумські активісти. Стрільба велась з дистанції 50 метрів. Було використано 2 види боєприпасів – бронебійна куля Б-32 калібру 7,62х39, а також натовський боєприпас Лапуа Магнум 7,62х51. Розробники кажуть, що окрім броньованої від РПГ-7 зони двигуна, екіпаж також серйозно захищений. Схема бронирования заключается в следующем. Первый слой у нас из тонкого слоя брони состоит, он как предварительный, для того, чтобы он защищал осколки. И основной слой брони, он находится на расстоянии 50 мм от вспомогательного слоя. Зовнішній шар витримав бронебійну кулю та 3 з 4 влучань боєприпасу Альянсу. Для порівняння основний шар броні також обстріляли і кулі залишили тільки незначні сліди ззовні. Обратная сторона боеприпаса 7,62х39, вот мы видим, красочка немножко задета. И точно так же Лапуа Магнум. Выпуклостей, в принципе, здесь вообще абсолютно, здесь выпуклость может быть 0,2 мм. Коли на Донбасі вже йшли активні бойові дії, волонтери організації «Мегаполіграф» створили та успішно протестували броню, яка має на третину легшу вагу. Її успішно можна монтувати у цивільне авто. Це було продемонстровано під час тестів у 2014-му. Реалізувати цю розробку активістам допомагали столичні підприємства «Більшовик» та «Авіант». Відтоді за цією технологією було заброньовано не одну машину для АТО. Мы когда отстреливали эту машину, вот это вот СВД, бронебойно-зажигательный патрон. То есть не пробило даже насквозь? Да, да. Вот такая, ну как бы выпуклость просто. Да, которая уже гасит кинетическую энергию пули конечную. Наша собственная разработка брони, некий тут сэндвич. Ну, в технічні моменти вдаватися не буду. Ми вже розповідали про талановитих жителів села Вербки Дніпропетровської області. Вони підготували до війни з путінською нечистю десятки машин. Однією з них став цей КРАС для 25-ї аеромобільної бригади. Золоторукі майстри активно спілкуються з бійцями АТО, що допомагає селянам вдосконалювати свої вироби, виходячи з бойового досвіду. Вони погодились на камеру розповісти про деякі зі своїх секретів. У цій машині добре захищений водій, моторний відсік та колеса, а бійці у кузові, як у Бога за пазухою. Вона стінка заповнена піском аж до низу, до самого низу. Значить, пуля не пробиває її, снайперська теж не бере, пулемет теж не бере її. Тут лента, 2 см резинотросова лента, качаючаяся лента. Розчет такий, щоб коли пуля, якщо проб'є, щоб вона відбросила її і погаситься. Отак зроблено 2 стінки, передня теж. Так ми зробили. Задній борт укріпили. Тут теж двойний борт йде, теж ми резинотросову ленту. Броньовані вироби Кременчуцького автозаводу коштують недешево, тому українці активно вдосконалюють незахищені вантажівки вітчизняного бренду. У Миколаєві для бронювання цих машин вирішили застосувати так звану комбіновану броню. Рятівний сендвіч складається з 30 мм дерева, такого ж шару бетону і 3 мм металу. Розробники кажуть, така броня дієва. Перевірили на полігоні. Першу машину 5 активістів бронювали 2 тижні і передали артилерійському підрозділу 79-ї бригади. В роботі чергова автівка, яка перетворюється на броньовик за адекватні кошти.
Стоимость автомобиля КРАЗа порядка 3 миллионов гривен. Мы разработали технологию бронировки, которая позволит защитить людей не на 100%, а я считаю где-то процентов на 70%, но бронирование одной машины будет стоить около 20 тысяч гривен. Але дерево і бетон – не межа української військової народної думки. На перший погляд це картонний танк, але він демонструє лише концепцію – ідею семикласника з Кривого Рогу. Йому би ще у комп'ютерні ігри грати, а хлопчина вже знає, що стається, коли боєприпас пробиває броню бойової машини. І яка температура металу уражає екіпаж. Про це він дізнався у батька-атошника та його бойових побратимів, тому створив унікальну безсмертну броню. Суть ідеї проста – її шари необхідно розташувати під різним кутом. С какой бы стороны в него не стреляли, за счет призматического разнопрочия он не пробивается. Вдобавок геометрия углов. Первый слой, сделанный из стальной плиты, не позволяет не пробивать и уменьшает силу, с которой пробивает снаряд. В час, коли оборонний бюджет не є всеосяжним і обмежений конкретною сумою коштів, а захисники на сході України потребують більш досконалого захисту, українцям варто активно діставати з шухляди свої ідеї, які збережуть не одне життя. Так переможемо. Наступного тижня дізнаєтесь більше про польову кухню та українських соколів. Долучайте дітей до конкурсу малюнку зброї та військової техніки. Призи надасть компанія «Профуден Груп». Хай щастить!